Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Повторне голосування у Дніпрі. За мерське крісло у другому турі змагатимуться Борис Філатов та Загід Краснов. Заборонити масові заходи, обмежити діяльність зон харчування, дитячих кімнат, розважальних осередків у ТРЦ. Через ріст випадків коронавірусу МОЗ пропонує встановити в Україні додаткові карантинні обмеження. На Дніпропетровщині склали вже майже 5,5 тисяч адмінпротоколів за порушення карантину. Повітря контролюватимуть, підприємства-забруднювачі каратимуть. У 2021 році в Кам'янському запрацює система контролю за шкідливими викидами. Нестерпний головний біль, чутливість суглобів та перепади тиску. З такими проблемами стикаються метеозалежні люди, як здолати погодну недугу. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині зафіксували 431 новий випадок коронавірусної хвороби. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Лабораторні дослідження підтвердили хворобу у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Павлограда, Кам'янського, Першотравенська, Вільногірська та деяких районів області. Нині на Дніпропетровщині 16,5 тисяч підтверджених випадків COVID-19. Одужали майже 7 тисяч жителів. В Україні 430 тисяч випадків COVID-19. А за добу новий антирекорд – 9850. Нові антирекорди, нові обмеження. МОЗ пропонує уряду встановити додаткові карантинні обмеження в Україні. Йдеться про заборону всіх масових заходів, обмеження діяльності зон харчування, дитячих кімнат і розважальних зон ТРЦ, спортивних залів. Також МОЗ проситиме уряд заборонити діяльність суб'єктів господарювання, які не дотримуються протиепідемічних норм, прописаних в постанові Кабміну. Сьогодні ми хочемо, як Міністерство охорони здоров'я, запропонувати уряду встановити додаткові карантинні обмеження на території України. Вони будуть стосуватись обмеження діяльності зон харчування, дитячих кімнат і розважальних зон в торгово-розважальних центрах. Ми хочемо, щоб в торгово-розважальних центрах працювали виключно магазини, для того, щоб люди могли купити необхідні їм речі і щоб це не впливало на економіку нашої країни. Окремий час в Україні можуть увести час для літніх людей, коли вони зможуть скуплятися в аптеках та крамницях без сторонніх. Про це заявив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. За його словами, уряд рекомендуватиме представникам бізнесу запровадити час для обслуговування людей 60+. Також Ляшко додав, більшість літальних випадків серед українців, яким за 50. На Дніпропетровщині склали майже 5,5 тисяч адмінпротоколів за порушення карантину. Через відсутність захисних масок у громадських місцях, недотримання санітарних норм на ринках, надання послуг без засобів індивідуального захисту. Про це розказали в обласному управлінні цивільного захисту. В області працюють мобільні групи, які перевіряють дотримання протиепідемічних норм у ресторанах, кафе, їдальнях. За останні півмісяця перевірили понад 80 таких точок. Зокрема, за роботу в нічний час склали адмінпротоколи на керівників 11 розважальних закладів у Дніпрі, Новомосковську, Павлограді, Кам'янському. Штрафуватимуть на місці. Схвалений комітетом Ради законопроєкт пропонує штрафувати українців без захисних масок без розгляду суду від 170 до 255 гривень. Про це заявив голова МОЗ Максим Степанов. У разі прийняття закону громадян зможуть штрафувати не тільки поліціянти, але й працівники епідемічного контролю, а також представники органів місцевого самоврядування, на яких покладається контроль за протиепідемічними заходами. Чи штрафи можуть накладати як працівники Національної поліції, так і працівники епідемічного контролю, і також представники органів місцевого самоврядування, тому що саме на органи місцевого самоврядування, в тому числі по закону, покладається здійснення контролю за протиепідемічними заходами.
Нестерпний головний біль, чутливість суглобів та перепади тиску – це не симптоми коронавірусу. З такими проблемами стикаються люди, залежні від метеоявищ. Кажуть, на їхньому здоров'ї позначаються навіть незначні коливання температури. Лікарі радять таку чутливість лікувати симптоматично. Наша Вікторія Вахрушина дізнавалася, чи існує унікальний рецепт від погодної недуги. Дніпрянка Дарина метеозалежна. Каже, ще з дитинства температурні коливання, посилення сонячної активності та довготривалі зливи дають про себе знати. Лежить то з підвищеним, то з пониженим тиском. В кабінеті лікарів дівчина отримувала лише пораду – лікуйтеся симптоматично. Зараз йде мощніші магнітні бурі, то кожен вечір я страдаю повищеним давленням. У мене може бути такий випадок, що кілька разів на дню може течь кров із носу. Тобто і кров із носу ти ніяк не остановиш, вона може зайти в будь-який момент. За словами медиків, на метеочутливість страждає половина мешканців планети. Найбільш чутливі до погодних змін – люди із серцево-судинними захворюваннями та цукровим діабетом. Лікарі радять укріплювати організм, аби постійно бути в тонусі. Общі рекомендації – це такі найбільш розповсюджені средства, як успокоюючі, основані на травах, особливо корінь валеріани, пустирника, боярышник. Здорове питання, достатня фізична активність, положительні емоції, здоровий сон. Тобто це комплекс мероприятий, який дозволить не зарані не готуватися за день, за два до предполагаемого катаклізму, а бути постійно в тонусі. А от психологи зазначають, причина такої чутливості глибоко всередині. Адже метеопатія знаходиться на межі фізіології та психології. І паніка позначається на здоров'ї людини більше, ніж перепад тиску. Фахівці дають практичні рекомендації. Медитативні практики, дихательні практики. От перше, що дійсно добре буде працювати. Во время медитативних практик успокоєння ума відбувається, мислі суетливі останавливаються, страхи останавливаються. І чоловік просто знаходиться в стані бути. Психологи наголошують, треба дослухатися до власного тіла. Воно знає, що для нього краще. А ще більше – релаксувати на свіжому повітрі та не нервувати через дрібниці. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Повторне голосування у Дніпрі. За мерське крісло у другому турі змагатимуться Борис Філатов та Загід Краснов. За останнього проголосували понад 13% виборців, а от у чинного міського голови майже 46% підтримка, розказали у міській ТВК, у якій підбили підсумки голосування. До Дніпровської міськради проходить 6 політичних партій, які подолали 5% бар'єр. У трійці лідерів – пропозиція, яка набрала майже 29% голосів. На другому місці ОПЗЖ, у них понад 17%, у «Слуги народу» менше 12%. Також до міськради проходять представники Європейської солідарності, блоку Вілкула та громадської сили. Швидше за все, що день виборів буде призначений 22 листопада, оскільки 15 листопада ми вже не встигаємо, бо згідно виборчого кодексу, нам треба було до вчорашнього дня надрукувати виборчі бюлетені. Ми це не зробили, тому швидше всього це буде 22 листопада. За другим туром виборів в Дніпрі спостерігатимуть представники ОБСЄ. Зміни в процедурі голосування ускладнили підрахунок голосів. На роботі членів виборчих комісій також позначилася епідемія коронавірусу. Є підстави говорити і про скупку голосів та зловживання місцевих партійних осередків щодо квот у виборчих комісіях. Про це мер Дніпра Борис Філатов заявив під час зум-конференції з директоркою бюро демократичних інститутів, яка очолює місію спостереження ОБСЄ за місцевими виборами. Сторони обговорили післявиборчий період у контексті другого туру місцевих виборів. Другий тур мерських виборів пройде і у Кривому Розі, зазначив голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. За його словами, на ранок четверга тільки 9 із 20 міст області обрали міських голів. Найбільшу підтримку отримав нинішній керманич Покрова Олександр Шаповал. Він набрав майже 79% голосів виборців. Це найкращий результат на Дніпропетровщині. Склад партій, які проходять до обласної ради, зараз приблизний. Остаточні результати ТВК мають оголосити не пізніше 6 листопада.
Дніпропетровська область є найбільшим регіоном в Україні з найбільшою кількістю адміністративно-територіальних одиниць, з найбільшою кількістю виборців. І саме тут у нас зараз ситуація складається, ну я не хочу казати критична, але тим не менше, ви почуєте зараз цифри, достатньо напружена. Ми знаходимося у п'ятірці регіонів по недоопрацьованості, по відсутності офіційних результатів виборів. Повітря контролюватимуть, підприємства-забруднювачі каратимуть. Наприкінці березня 2021 року в Кам'янському запрацює система контролю за шкідливими викидами. Зараз у міськраді розробляють програму щодо створення стаціонарних постів екомоніторингу. Вони цілодобово слідкуватимуть за забрудненням довкілля. Поки ж мережа не введена в експлуатацію, містом курсуватиме пересувна лабораторія екомоніторингу. У Кам'янському впроваджують систему контролю за забрудненням навколишнього середовища. Наповну програма екологічного моніторингу запрацює вже на початку 2021-го, кажуть у міськраді. Загалом облаштують 5 стаціонарних постів. Вони цілодобово слідкуватимуть за рівнем шкідливих викидів. Поки ж система не введена в експлуатацію, містом курсуватиме пересувна лабораторія екомоніторингу Дніпропетровської облради. Обладнання производства Новая Зеландия, Австралия, Италия, Франция. Люди измеряют пыль по фракциям PM10, PM2,5 размеры частиц, измеряют СО, группу НО, НО2, НОХ, измеряют формальдегид, бензол, толуол, етилбензол. Лабораторія на колесах має запрацювати в Кам'янському вже за місяць. Обладнання вимірюватиме якість повітря за 22 показниками. Результати екодосліджень надаватимуться до профільного департаменту міськради протягом 3 днів. Залучення даної лабораторної станції, воно собі передбачає визначення стану, екологічного стану тієї чи іншої території. За результатами ми отримуємо інформацію, за допомогою якої Кам'янська міська рада матиме змогу звертатися до відповідних контролюючих та правоохоронних органів з метою відстоювання інтересів, екологічних інтересів громади міста. Зараз влада Кам'янського аналізує виконання екологічних програм за 2020 рік і складає плани на 2021. На грудневій сесії міськради депутати планують заслухати керівників промислових підприємств найбільших забруднювачів. Ті мають надати конкретні плани. У них повинні прописати суму, яку спрямують на покращення екологічної ситуації в місті, та терміни реалізації стратегій. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Гарне місце для прогулянок. У Царичанці реконструюють центральну площу. У парковій зоні підрядники вже замінили старе розбите покриття на тротуарах, поклали доріжки, встановили дитячий майданчик. Нині завершують облаштовувати плиткою центральну площу. Далі встановлять лавки та урни, зроблять освітлення та фонтан. Роботи вже на фініші. З обласного бюджету на ремонт площі та паркової зони виділили майже 10,5 мільйонів гривень. Буде дуже гарний фонтан всередині площі працювати. Зараз буде зроблено ще останній благоустрій, посаджені зелені рослини. І буде гарна територія відпочинку для всіх містян, для гостей міста. Поїхати на заробітки за кордон, а опинитися у рабстві без засобів зв'язку та паспорта. У Дніпрі презентували виставку «Очікування та реальність». Виставка – частина всеукраїнської інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми. В експозиції 9 реальних історій українців, які стали жертвами, описані їхні очікування при працевлаштуванні та жорстока реальність. На одному зі стендів – поради, як українці можуть себе захистити. Експозиція вже побувала в Києві, Львові, Вінниці, Харкові, Луцьку, Тернополі, Івано-Франківську, Сумах, тепер дісталася Дніпра, експонуватиметься у сквері Героїв до 11 листопада. Головною метою даної виставки це є привернення уваги наших співвітчизників до існуючої проблеми, саме проблеми торгівлі людьми. Лише за 5 років по Дніпропетровській області ми маємо 60 осіб, які отримали статус людини, яка постраждала від торгівлі людьми. Їх довіру використовували, людей інколи вивозили в іншу країну, інколи це відбувалося в межах України, але вони потрапляли в ситуацію торгівлі людьми і зазнавали експлуатацію. Експлуатація могла бути різних
різних форм. Бували варіанти трудової експлуатації, бували сексуальної експлуатації. На сьогоднішній день на першому місці це трудова експлуатація. 6 листопада у Дніпрі презентують альманах «Катеринослав на Кільчені. Історія зниклого міста». У виданні розповідається про давнє поселення Самарська Атлантида. Археологічні розкопки забутого міста розпочалися влітку на околиці сучасного Новомосковська. Тривали вони протягом місяця. Археологи знайшли історичні артефакти, які підтверджують поселення. Результати дослідження обрамили в альманах. Його роздадуть у бібліотеки та школи міста. Презентують 6 листопада і музичний кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». У ньому закарбовані найважливіші періоди становлення регіону. Це і петриківські розписи, і козацька доба, і скіфи, тому що, ви знаєте, багато знахідок зі скіфської доби у нас. І навіть, як називають, дворець Потьомкіна є в нашому місті. І я зрозуміла, що це дуже буде цікавий матеріал для різних хореографічних постановок, тому що це зовсім різні будуть стилі, і це буде дуже цікаво дивитись. За скасоване пробне ЗНО уже повернули понад 38 мільйонів гривень. Про це заявили у Міносвіти. Гроші отримали понад 155 тисяч учасників. Це більше, ніж 71%. Повернення коштів здійснюють Міністерство освіти спільно з Приватбанком з 1 липня. Всі, хто ще не звернувся за відшкодуванням, мають 25 днів. Щоб повернути гроші, необхідно до 30 листопада отримати картку Приватбанку та перевірити актуальність інформації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Знаходити порозуміння. Керівників ЦНАПів Дніпропетровщини навчають, як поводитися у конфліктних ситуаціях. У програмі «Теорія і практика». Протягом 4 днів 80 фахівців дізнаються, як підвищити якість спілкування з клієнтами та загасити конфлікт на етапі розпалу. На тренінгу побували і журналісти відкритого. Те, що я хочу вам заакцентувати, що дуже відчувати межу. Межа між конфліктом, отаким емоційним, і перехід на особистості. Як тільки відбулися переходи на особистості, у вас точно має бути певні якісь дії, які мають бути прописані у вас, у ваших співробітників, якісь фрази контрольні чи що-небудь для того, щоб людину з того стану виводити. У розпалі тренінг для керівників ЦНАПів Дніпропетровщини. Їх вчать управляти конфліктами та зупиняти їх. Серед учасників і пан Костянтин. Він керує центром надання адмінпослуг у Підгородному кілька місяців і вже встиг відчути на собі гіркоту конфліктних ситуацій. Каже, з тренінгу винесе багато корисного. Постійно приходять такі клієнти, які спочатку висловлюють своє невдоволення, і воно проростає в конфліктну ситуацію. Це вирішилося з методом стримання, тобі ж ми вислуховували клієнта і намагалися чимось йому допомогти. А на сьогоднішньому з тренінгом ми дізналися, як засити сам конфлікт на стадії його початку. До кожного слова лектора прислухається пані Олена. Вона очолює ЦНАП у Божедарівці вже 3 роки. Ділиться, нові знання додасть до скарбниці досвіду. Перший раз за всю практику спікери застосували прокручування відеороликів звичайних ситуацій, звичайних там кіноленда, і от в них ніколи не звертав на це уваги раніше. От тепер дійсно якби починаєш розуміти, де починається, де закінчується, де треба гасити, де треба реагувати, де не потрібно реагувати. Тренінг з вирішення конфліктів 4-денний. Учасники володіють навичками спілкування з відвідувачами та навчаться приборкувати емоції. Ми розподілили весь час тренінгу таким чином, що у нас є і теоретична така частина, і є практична робота, групова робота. І ця групова робота вона направлена на те, щоб випрацювати разом якісь певні алгоритми, певні скрипти по роботі з конфліктними ситуаціями. Загалом тренінг пройдуть майже 100 працівників центрів надання адмінпослуг з усієї Дніпропетровщини. В рамках фінансування з обласного бюджету організували для керівників ЦНАПів Дніпропетровщини отакий унікальний тренінговий захід, тому що в регіональному масштабі ми це проводимо вперше. Це керівники тих ЦНАПів, які вже функціонують достатньо давно, і керівники
тих ЦНАПів, які незабаром відкриють свої двері і почнуть обслуговувати мешканців Дніпропетровщини. Учасників навчатимуть до 6 листопада. Наразі на Дніпропетровщині 61 ЦНАП та його філія. Це найбільше в Україні. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував опалювальний сезон. Тепло поступово з'являється у дитсадках, школах, лікарнях міста. У міськраді обіцяють, вже до кінця цього тижня теплопостачання буде по всьому Дніпру. Як місто підготувалося до холодів? Більш детально сьогодні у студії «Відкритого» розповість головний спеціаліст з питань благоустрою та інфраструктури міськради Антон Андрієнко. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, який відсоток житлового фонду у Дніпрі зараз має тепло і з теплопостачанням? На теперішній час можна сказати, що десь близько 98% житлових будинків Дніпра вже мають опалення. Винятком стали деякі кооперативні будинки, які мають свої власні котельні і проблеми з газовими організаціями, але то річ, радше за все, відповідальність саме голови кооперативу, ніж міської ради, тому що, на жаль, ми до тих котельних не маємо жодного відношення. А так, у нас всі котельні запускаються, майже все проходить, скажімо так, гладко, тому що там проблем немає, ми за цей, скажімо так, період підготовки добре підготувалися, модернізували обладнання, ремонтували мережі, найпроблематичніші, які були ще з минулого опалювального сезону, тож все проходить нормально. Чому не одразу всі котельні запустили? Тому що тут пов'язано не тільки з нашою виробничою можливістю, а ще й з участю представників Дніпрогазу, тому що вони мають обов'язково бути присутніми під час розпланування мереж газопостачання і запуску котельних. Але це не проблема, це просто власне людський ресурс, тому що люди ж не можуть там цілодобово з Дніпрогазу працювати. І у нас все одно даний рік ми побили власні рекорди по швидкості запуску котельних. Ці люди, у кого ще зараз немає вдома тепла, як їм діяти, до кого звертатися? Часто буває, що в одній квартирі батареї теплі, в іншій холодні. В такому випадку треба або звернутися до гарячої лінії 732-12-12. Ця заявка швиденько впаде на аварійну службу, і вони прийдуть, розповідять дану систему. Або якщо це будинки, наприклад, 5-поверхові або 16-поверхові, тобто з верхньою розв'язкою, можна мешканцям верхніх поверхів самостійно спустити повітря з системи, і тоді всі матимуть опалення весь стояк. Тому виходу два. Якщо будинок належить до тієї котельні, яка зараз ще знову ж таки знаходиться в стадії запуску, то це питання там дня-двох, як ви вже сказали, до кінця тижня всі мають бути з теплом. Який розмір боргів зараз мають мешканці Дніпра перед теплопостачальними компаніями? Взагалі, чи вплинуло це на початок опалювального сезону? Як вирішувалося питання? На жаль, борги є. На жаль, борги є досить великі. Дніпряни заборгували близько мільярди гривень нашим тепловим компаніям. Але, незважаючи на це, поставлена була керівництвом міста задача, аби люди, які вчасно сплачують, не були, скажімо так, заручниками даної ситуації. Саме тому наші теплові організації ще декілька років тому заключили договір реструктуризації з НАК «Нафтогазом». Тому ми поступово виплачуємо минулі борги за блакитне паливо, і це нам дозволяє одним з перших в Україні, а власне цього року ми були перші в Україні, хто отримали повністю ліміти на газ до кінця опалювального сезону. Тому можна сказати, що Дніпро з запасами газу до кінця опалювального сезону і якихось там ситуації не може виникнути, що нас відімкнуть чи ще щось. І щодо тарифів, чи будуть вони переглядатися найближчим часом? Дивіться, тарифи теплоенерго та комунергосервісу затверджує комісія НКРЕКП. Тому що ми, ці підприємства є ліцензіатами НКРЕКП.
Тому ми подаємо до даної організації всі показники. Це витратна частина, прибуткова частина, і вони встановлюють тариф. Завдяки тому, що ми проводимо вже декілька років поспіль заходи з підвищення енергоефективності, це економія газу, економія електроенергії, заміна мереж, ми тримаємо тариф на рівні. У нас вже другий сезон поспіль тариф не міняється. Я думаю, що незважаючи на те, що газ в країні дорожчатиме, цьогоріч ми поки що не бачимо жодних, скажімо так, рухів у бік подорожчання. Ми сподіваємося, що до кінця року нам тариф залишить на тому рівні, на якому він є. А через нашу планомірну, скажімо так, роботу на підвищення енергоефективності, ми дуже сподіваємося, що вже через декілька років ми зможемо навіть знижувати тариф, тому що ми зможемо економити газ і більш економічно його використовувати. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Про початок опалювального сезону у Дніпрі та підготовку до зими сьогодні розповів головний спеціаліст з питань благоустрою та інфраструктури міськради Антон Андрієнко. Дніпровські стрільці непереможні. Впродовж жовтня наші спортсмени здобули 40 медалей різного ґатунку на двох чемпіонатах України серед юніорів. На турнірі у Львові вони стали першими в командному заліку, а на п'єдестал пошани в особистому заліку зійшли 17 представників Дніпровської школи кульової стрільби. Із героями змагань спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Перед тренуванням 18-річна Кароліна ретельно шнурує взуття, одягає спеціальну спортивну форму і бере пневматичну гвинтівку. Такий ритуал у дівчини щодня. Так вона налаштовується на влучну стрільбу, розкриває секрети спортсменка. Коли я надіваю курточку, у мене устойчивість ще лучше становиться, тому що я бачу різницю без неї і з нею. І так намного удобніше, і багато спортсмени теж так роблять. На останніх змаганнях у Львові Кароліна посіла друге місце в командному і особистому заліках. Тепер, каже спортсменка, вдома працює над своїми слабкими місцями. У мене вже є навики, у мене є техніка, мені більше іменно психологія потрібна, щоб себе успокоїти. І якщо я себе успокою в нужний момент, то все буде нормально. Відпрацьовувати влучні стрільцям допомагає електронна мішень SCAD. Кожен постріл відображається на комп'ютері. Цей тренажер не лише заощаджує патрони, а й вдосконалює техніку прицілу, стверджує тренерка спортсменки Ольга Закапко. На комп'ютері показується прицеливание стрелка. Это как лазер, который направлен в мишень, а на компьютере выводится прицеливание. И даже видно по цветам линий, покажете, это момент до выстрела, во время и после. А ось так готується до тренування дворазовий чемпіон національної першості 14-річний Іван Мартино. Він обережно дістає зі скрині малокаліберний пістолет і акуратно налаштовує його на стрільбу. На турнірі у Львові юнак встановив свій особистий рекорд. Набрав 565 очок за 60 пострілів. Я виступив добре для себе. Впав свій розряд. 565 був найкращий мій результат. І зайняв перше місце в міксі на позапрошлих соревнованиях і на прошлих перше в личному старті. Свій внесок у перше загальнокомандне місце дніпровських спортсменів зробила і майстерка спорту Олександра Парфенюк. Однак в особистому їй трохи не вистачило холоднокровності, аналізує свій результат дівчина. Наверно, більше всього – це зібратися морально і аналізувати, що ти робиш, або коли не виходить, зрозуміти, що ти робиш не так, остановитися, щоб це справити. Зараз дніпровські стрільці тренуються щодня по 3 години. Спортивний сезон для них ще триває. 14 листопада у Львові на них чекає дорослий чемпіонат України. А в грудні у місті Лева пройдуть всеукраїнські юніорські змагання. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, ОПНюс, телеканал «Відкритий». І це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!